Президент України Петро Порошенко зустрівся в Києві з культовим режисером Девідом Лінчем. Вони відвідали будинок з химерами і обговорили відкриття фонду трансцендентальної медитації, яке відбулося напередодні в українській столиці. За словами Порошенка, медитація допоможе бійцям АТО та переселенцям позбутися посттравматичного розладу та повернутися до повноцінного життя. Це дуже актуально і важливо дуже актуально і важливо для України під час анексії Криму і російської агресії на сході. Коли тисячі бійців повертаються з війни, психологічна реабілітація їм життєво необхідна. Ваші ідеї та методологія надзвичайно важлива для них. Фонд Девіда Лінча збирає кошти на те, щоб трансцендентальна медитація стала доступною кожному, хто її потребує в Україні. Дуже багато охочих дізнатися більше про цю методику та випробувати її вплив на собі.